День добрий, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, переклад мовою жестів Галина Абраменко. Соснівський райсуд Черкас повернув прокуратурі клопотання про відсторонення міського голови Черкаса Анатолія Бондаренка від посади та про запобіжний захід у вигляді застави. Це підтвердив кореспондентом Суспільного сам Анатолій Бондаренко. В ухвалі за підписом судді Валентини Пироженко зазначено, що слідчі поліції розслідують злочини, які є в підслідності НАБУ. При цьому будь-які рішення прокуратури про зміну підслідності у матеріалах провадження відсутні. Тому прокуратура не має підстав звертатись до суду. Нагадаємо, судове засідання, під час якого міському голові Черкаса Анатолію Бондаренку мали обирати міру запобіжного заходу, мало відбутися сьогодні о 14-й годині. На час розгляду справи очільник міста взяв відпустку. Підозру посадовцю за двома статтями карного кодексу працівники місцевої прокуратури вручили у понеділок, 8 жовтня. Зокрема, прокуратура інкримінує Бондаренку створення штучних перешкод у роботі депутатів Черкаської міськради та зловживання владою. Суд зайняв правову позицію, відхилив клопотання продажних прокурорів, які сьогодні є спільно разом з членами організованого злочинного угрупування «Торпеди», хотіли відсторонити законно обраного. Буду подавати в суд на прокурора за перевищення ним службових повноважень. Ця справа не призначалася до розгляду, тому що вчора слідча суддя Пироженко Валентина Дмитрівна оба клопотання повернула прокурору ухвалою. Розгляд клопотань не буде відбуватися. І клопотання про запобіжний захід, і клопотання про відсторонення повернуть і прокурор. За інформацією прес-служби прокуратури області, прокуратура з ухвалою Соснівського райсуду Черкас не погоджується. На ці рішення подані апеляційні скарги. У школи Черкас сьогодні розпочали доставку планшетів для електронної школи. Зі слів директора департаменту освіти та гуманітарної політики міста Сергія Воронова, їх впродовж дня отримає кожен клас. Загалом для загальноосвітніх закладів Черкас передадуть 1000 планшетів, оснащених спеціальною програмою «Електронний щоденник». Туди вчителі вноситимуть оцінки учнів та інформацію про відвідування уроків. Дана технологія дозволить батькам безпосередньо контролювати якраз навчання власних дітей, вчителям бачити успішність класу, директорам успішність класів. Безпосередньо ми так само можемо бачити. Кожен батько може стежити виключно за своєю дитиною. Там йому чи буде чи на мобільний додаток приходити оцінка, чи на мобільний телефон. От для того, щоб розуміти, що відбувається в навчанні його дитини. Цей документообіг і співпраця з батьками, ми можемо спілкуватися і онлайн. Тобто тут дуже багато проблем вирішується і не треба нікуди бігати. Можна все це робити швидко і якісно. Черкаси стали одним із перших міст України, де впроваджуватимуть проєкт «Електронна школа». Окрім нашого міста, новація днями запрацює у Сумах. Власником 10-тисячного свідоцтва про народження у Черкаській області став хлопчик Іван. Перший документ мамі малюка Анастасії Свердленко вручили сьогодні у пологовому будинку «Центр матері та дитини». Нагадаємо, видавати свідоцтва про народження у пологових будинках розпочали у жовтні 2015-го. Вас вітаємо. Бажаємо від усього серця, щоб ваша дитинка Іван Олегович був вам нагородою, посланий від Бога. Здоров'я йому міцного. Свято вас. І даруємо такого милого зайчика. Дякую, дякую. Хай вас ти щасливий. Народився у нас хлопчик. Вибрали Іван, так як родився 8 числа, а 9 Івана було слово. І назвали в честь ангела-хранителя. Це дуже добре, що в пологових будинках відкрили таку зручну можливість робити свідоцтво. Економиться час. Раніше для того, щоб отримати свідоцтво, треба було протягом місяця залишити вдома на когось свою дитинку і виділити час, іти в відділ ДРАЦ, займати черги. На сьогоднішній день в межах Черкаської області в кожному районному центрі, в пологовому будинку, батьки можуть отримати свідоцтво в пологовому будинку. У нас 70% – це та кількість свідоцтв, яка видана в пологовому будинку, порівняно з кількістю свідоцтв, яка видана взагалом відділами державної реєстрації актів цивільного стану.
Кампанія з планової імунізації диких тварин стартувала вчора на Черкащині. Лисиць, тхорів та бурсуків вакцинують від сказу. Зі слів начальника відділу організації протиепізоотичної роботи Держпродспоживслужби області Віктора Маламужа, вперше за останні 8 років препарат розповсюджують за допомогою авіації. До 2010 року вакцину розкидали полями вручну. Сьомої ранку на борт літака завантажують коробки з вакциною. У кожній 160 приманок. Вони мають вигляд брикету розміром зі сірникову коробку. Сам наповнювач – це м'ясокісткове борошно, спресоване всередині знаходиться вакцина. Лис, коли або інша хижа тварина, вона від природи агресивно нападає. Вона його, цей кубік іклами розкусує. І та вакцина, яка всередині лопає, попадає на слизову оболонку в ротовій порожнині, таким методом проводиться безпосередньо імунізація. Брикети-приманки розкидають з трьох літаків Ан-2. Для цього на борту кожного повітряного судна монтований спеціальний апарат. Бункер. Заражаємо наш препарат, вакцину цю. Потім барабан включається, він йде по кругу. І по пазах він опускається вниз. Оператор Микола Пріцак відповідає за безперебійну роботу апарату. Швидкість та кількість викинутих брикетів фіксується на спеціальному моніторі, розповідає він. Він показує нам скорість, з якою йде цей кубік. Бувалося, буває, що неправильно кубік залетів, застопорить. Наша задача якнайскоріше його звільнити, щоб він пішов по жолобку донизу. І дуже зразу наш лічильник лазерний, він відраховує на цю пам'ять. Літаки Ан-2 один за одним злітають з Корсунь-Шевченківського аеродрому. Обробіток здійснюють на території угідь, загальна площа яких в Черкаській області понад 15 тисяч квадратних кілометрів. Кожен день з 7 до 8 у нас перший взліт, другий взліт в час дня чи в 2 години дня. Кілометраж 700-750 кілометрів з швидкістю 160-180 кілометрів. І планшет, як GPS-навігатор, працює, тому що нам треба скидувати вакцину на відстані трека-трека 500 метрів через кілометр. Він фіксує і передає. 295 тисяч доз вакцини планують розповсюдити Черкащиною упродовж тижня. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини. П'ятеро пенсіонерів та четверо людей з інвалідністю працюють у міні-пекарні у Кам'янці. Хліб та інші вироби підприємство виготовляє 3 місяці. Своєю продукцією забезпечує усі місцеві школи, дитячі садочки та школу-інтернат. Ірина Філенко завітала на виробництво і поцікавилася у місцевих хлібопеків їхніми професійними секретами. Закваска – це чисте жито і водичка. І тут більш нічого немає. Процесу виготовлення хліба та здоби передує створення закваски. Майстер-технолог зміни Галина Ткаченко контролює всі етапи цього процесу – від просіювання борошна до пакування готових виробів. Насіваємо тут борошно, тут ставляться чани, ваги, за які за технологією вони вожаться. Потім йдемо ми долі. Тістомішальна машина, на якій тістомішальній машині ми містимо це тісто. Далі йде процес до того, як ми ділимо, формуємо хлібчик, як працює формувальник. Формувальник закінчує роботу, тут воно формується і йде у розтоїчний шкаф. Коли тісто підійде, з нього починають формувати вироби. Над плетінкою з маком зараз працює Валентина Супільник. Жінка має третю групу інвалідності і каже, що з оформленням на роботу проблем не виникло. До відкриття міні-пекарні працювала продавцем. Як можна не любити хліб випікати? Хліб випікати набагато краще, ніж стояти за прилавком. Ось ці датчики включаємо і показуємо час. Виставляємо, яке треба. Після того, як тісто підійде, сформовані вироби випікають у духовій шафі. Для кожного виду хліба відповідна температура та час. Час під здобу. 200 градусів температура. Ну і в залежності булочки там 16 хвилин, плетенка 20 хвилин. По-разному. А хліб? Хліб десь приблизно 26-28, смотря який.
Технолог Любов Фабро 2 роки тому була без роботи на пенсії. Жінка працює з моменту відкриття підприємства. Ми обслуговуємо дитсадки, школи, школа-інтернат Михайлівський. І там для дітей ми пропонуємо на замовлення на білий хліб, білий овал. Це соціальний вид хліба. От він за нижчою ціною, там гривня 50 нижче, ніж відпускна ціна в розмірну торгівлю. Він не відрізняється, просто для цієї категорії споживачів ми відпускаємо по нижчій ціні. Начальник автотранспортного цеху Володимир Прокопенко відповідає за ремонт автомобілів та координування роботи між водіями. Чоловік має 2 групи інвалідності. З цим питанням не було проблем взагалі. Хвилювала тільки компетентність моя і все. Для учнів Кам'янської загальноосвітньої школи номер 2 працівники міні-пекарні випікають білий хліб з початку цього навчального року. Моя сім'я купуємо цей хліб із задоволенням, споживаємо і рекомендуємо нашим друзям. Ще раз колись бувало, що ми такий самий хліб, то тепер що легше, що хліб добріший. Щодня міні-пекарня випікає 1,5 тонни хліба та здоби. Зараз тут працює 30 людей, усі оформлені офіційно. Третина працівників – пенсіонери та люди з інвалідністю. Головна умова для цих працівників – наявність санітарної книжки та професіоналізм. Фізично не дуже затратний сам процес виробництва. Тобто їхній стан здоров'я дозволяє повноцінно виконувати свої посадові обов'язки. І, звичайно, це дуже добре, що є можливість у їх отримати якусь копійку до своєї не зовсім хорошої пенсії. Ірина Філенко, Томас Грозія, новини. І на цьому у нас це вся інформація. Більше новин дивіться у наших наступних випусках, зокрема о 17-й годині. До зустрічі.